Добрий вечір. Радий вітати вас в ефірі каналу «Я культура». Це наш проект «Культура діалогу». Саме тут ми говоримо з учасниками національного відбору на пісенний конкурс «Євробачення-2020». У мене в студії український гурт, який відомий саундтреком до серіалів та розважальних шоу, своїми кліпами, а ще своєю піснею на «Євробачення», яку ви вже презентували. Гурт «Cloudless». Юра Каналаш. Привіт. Антон Панфілов. Привіт. Та Михайло Шатохін. Привіт. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Я традиційно починаю з цього питання. Чому вирішили брати участь у національному відборі на Євробачення? Ну, так можна сказати, ми такі новенькі, але гурт сам не новий, але в нас новий склад, і дуже сталося все випадково. Я навіть не знав, що я буду в гурті. І Антон, розкажи. Так, ще 2 місяці тому ми шукали нового фронтмена. І ми навіть не знали, що це буде Юра, тому що це завжди довгий шлях, коли особливо коли старий склад, стара команда розвалюється, ти не знаєш, що буде далі. Ну, це вже така лірика. І ми з другом Саню Лісанським нашим знайшли Юру на Ютубі. І я знайшов його номер, набрав перший раз. Він говорить: ну, я не знаю, в мене X-Factor, я готуюсь, може, пізніше. Але я подзвонив йому другий раз, коли проект запросив нас демки. У нас немає ні вокаліста, ні пісень. Я дзвоню другий раз, говорю: Юра, я знаю, що ми не знаємо один одного. Ти не знаєш нашу музику, ми не знаємо тебе, як ні, треба. Ні, я чув пісні ваші. Я просто не знав, хто їх співає. Але вже наші. У мене така звичка. Наші пісні. Я чув, тому що у мене дивляться, моя сім'я дивиться школа, дивилася школу. Ось, і я чув пісні. І потім я зрозумів, що це Cloudless їх співає. Окей, спочатку був запит, заявка на Євробачення, а потім був Юра і запис пісні, так? Можна так сказати, не зовсім заявка, нам вже третій рік поспіль, нас приглашають. А, вас запрошують. Так. Вас запрошують і кажуть, вам відправляйте демку пісні для того, щоб ми подивились, чи так, перші 2 рази в нас не вийшло, тому що в нас, напевно, була не та пісня. Але цього року так склалось. Ми дуже щасливі. Окей, та пісня. Як ви думаєте, що зіграло вирішальну роль в тому, що вашу пісню «Drown Me Down» відібрали для участі у відборі? Я можу сказати, що для нас досі це шок, тому що ми не писали цю пісню саме під Євробачення. Ми не думали, що саме ця пісня зайде людям. Ми не думали, що на Євробачення візьмуть саме «Drown Me Down», тому що ми відправляли 3 пісні. У нас були 3 пісні, 3 демки, і ми розглядали іншу пісню, іншу композицію, щоб відправляти на Євробачення. І ми такі: так, ми дуже хочемо цю пісню. Але потім, як ми записали вокал, зробили демку і послухали, ми просто зрозуміли, що це саме та пісня, яку ми хочемо на Євробачення. І ми навіть були в шоці, тому що все дуже легко вийшло і все дуже натурально вийшло, природньо. Ми не змушували себе там, я не знаю, не видавлювали з себе цю пісню, і все дуже легко вийшло. Так, ми були просто чесними перед собою, перед продюсерами, суддями, не знаю, як сказати. Просто зробили те, що було на душі. Просто пісня дуже символічна для нас. Вона, і ми дуже хочемо, щоб вона стала добрим другом для тих людей, які наразі у кризі, можна сказати, у депресії. Я можу процитувати навіть. Ви про це кажете не перший раз. Так. Наша пісня, наша творчість може підтримати тих, хто знаходиться у важкому емоційному стані. При тому, що ви відчуваєте важливість цієї допомоги, тому що знаєте, як їм живеться. От я хочу про це. Ви знаєте про це не з чуток. Так. От ви
ви вже не перший раз це кажете, і прийшли до мене в гості, і кажете це знову. Що за ситуація? З чим це пов'язано? Чому, це... чому постійно це повторюєте? Це... Тому що це важливо. Про це дуже часто не говорять. Всі дуже, знаєте, посміхаються на камеру, надівають маски. Це правда. І ми хочемо бути реальними до людей. Ми хочемо показати, що не все дуже так все солодко. Інколи бувають такі ситуації в житті, коли тобі не хочеться нічого робити, просто закритися в кімнаті і так сидіти. Що це за ситуація? Якщо ми кажемо, що це, нас... не, що це не маски, а це те, що було. Наприклад, в мене був дуже важкий рік. 19-й рік дуже був важкий для мене. Це були багато депресії, дуже, дуже багато всього, дуже багато складних ситуацій, які мене просто вибивали з колії. В Антона теж були ситуації з гуртом, коли він розраховував. Дуже багато в нього було очікувань щодо гурту, але нічого не сталося. І гурт просто, проект, в який він вложив душу, просто розвалився. І це дуже круто те, що він знайшов сили в собі знову зібрати гурт. І просто це великий ризик. Це великий ризик і в фінансовому плані, і в емоційному плані. І, ну, це ризик, але музика для нас головне. І ми вирішили, що, ну, без музики немає сенсу жити. Окей, чим ця ситуація буде близька до людей? Тому що ця ситуація близька до людей, тому що, ну, ми ж не одні такі. В кожних людей є мрії. Сподівання. Так, цілі. Цілі. І інколи ж бувають такі люди, які хочуть нас утопити. Drown me down. Ось. Іноді це наші демони внутрішні. Так, навіть наші емоції, коли ми собі говоримо, ми не можемо це зробити. Ні, я такий, я поганий. І це нас убиває. І дуже важливо... про це говорити з друзями, відкриватися, тому що ці емоції можуть тебе втопити і можуть бути дуже страшні наслідки. І саме головне, просто не дивлячись на ці всі біди, не дивлячись на ці всі демони, які тебе хочуть втопити, вибратися і знову розцвісти. Оце дуже важливо. Вір в себе, вір в свої сили. Михайло, як би ви охарактеризували пісню «Drown Me Down»? Я не знаю просто, що ще можна додати, бо хлопці вже все сказали. Окей. Я пропоную послухати пісню «Drown Me Down», з якою гурт «Cloudless» буде брати участь у нацвідборі на Євробачення 2020. Слухайте, мені здається, один з найкращих компліментів, коли тут ми слухаємо вашу пісню. Люди, працюючи в студії, мої колеги, вони намагаються через Shazam, мобільну аплікацію, яка знаходить, що це за трек зараз грає, зрозуміти, що це. Що це, щоб собі додати в медіатеку. Клас! Дуже дякую. Дякуємо дуже. По-перше, чому нема в Shazam'і, що там за правила таке Євробачення? Ну, ми обов'язково зробимо великий реліз, і наша пісня буде на всіх платформах, на Shazam'і, але зараз ми можемо показати пісню на Ютубі, SoundCloud і в ефірі 8 лютого. Ми ж просто хочемо їхати, і потім, якщо ми поїдемо, нашою пісню буде займатися лейбл великий, який працює, співпрацює з Євробаченням. Так. І по правилам, там є трішки правила, які ми не хочемо просто нарушувати, тому що для нас це важливо, і ми хочемо представляти нашу Україну. Окей, ви самі про це сказали. Що буде для вас успіхом на нацвідборі? На нацвідборі що буде для нас успіхом? Так. Для нас буде успіхом, в першу чергу, дуже
достойне виконання, достойний виступ, щоб люди просто кайфанули і відчули цю енергію, і відчули, віддали всю свою, я не знаю, перетворили всю свою печаль на радість на від радість. Цієї пісні. Ось так. Ні, насправді в нас багато думок, але ми не намагаємося щось придумати, а як ми будемо почувати, що ми будемо робити на сцені. Ми просто будемо грати, ми будемо співати, і це все, що потрібно, тому що музика повинна перемагати. Підготовка. З чого вона складається? Кожен день репетиції, кожен день інтерв'ю, кожен день ми вдома слухаємо, граємо, переосмислюємо і готуємо номер. Номер ми наразі не можемо, я б сказав, не хочемо розкривати всі карти, тому що він буде насищеним, дуже яскравим. Це насправді нічого не сказати, але хоч щось. Він буде цікавим. Так, вогонь, вода і елементи нашого кліпу. Окей, давайте так, щоб без спойлерів, бо про номер я собі навіть це виписав. От такі основні коментарі. Вкладіться ще в шоу, в картинку, бо пісня заходить. Можна по-різному давати інтерпретацію цим словам, але багато хто, подивившись по той самий міні-кліп, той, що ми зараз бачили, просто пісня, якщо бути відвертим, пишуть вам про це. Шоу. Те, що ви кажете, вогонь, вода, елементи кліпу – це все графічна частина, так? Не тільки. Не тільки. Тому що ми розуміємо, чому є такі коментарі, тому що пісня сильна і… Це дуже приємно, що люди, це означає, що люди очікують, і вони хочуть від нас шоу, тому що вони на нас розраховують. І це відповідальність велика, і ми просто їх не підведемо, ми зробимо все, щоб коли вони дивилися наш виступ, і вони були щасливі, тому що я дуже багато артистів, яких я люблю, я просто очікую. Я знаю по собі, коли я очікую, давай, зроби круто. Тому що наш номер буде не слабіше пісні, він буде дуже гучний. Він запам'ятається, тому що ми впевнені, що він буде найяскравішим буде у першому ефірі. Це не просто, слова. Ми краще не хочемо говорити багато, ми хочемо просто показати. Багато його. Думок і флешбеків в голові, але ми з радістю розповіли би все. Ми просто краще показати, ніж говорити. Ось це золоте правило. Антоне, ти згадав про кліп. Не у кожного з учасника Нацвідбору на ту пісню, яка вийшла за півтори тижні, за два тижні, буде кліп. Це додатковий промоушен, це додаткова увага і додаткова невеличка відповідальність. Що за кліп? Коли вийде? Хто знімав? Давай деталі. Окей. Вийде 4 або 5 лютого перед першим ефіром. Знімав нам режисер Олег Борщевський. В нас була велика команда, майже 35 чоловік. Вау. Так, це актори біля 15, музиканти троє. Так. І в чому особливість цього кліпу? В тому, що за дуже короткий період ми зібрали команду, ми майже за тиждень підготували всю ідею, концепцію, і за один день його зняли. В чому ідея, концепція кліпу? В нас кліп, він дуже глибокий, кожна сценка буде означати, це не просто так ми туди вставили, тому що це там гарно або прикольно. Ні, це дуже, кожна людина побачить щось своє і буде думати, що це може означати. І це дуже реально цікаво. Тому що ми не хотіли просто кліп, гарна картинка. Ми хотіли, щоб була глибина. Меседж. Меседж, щоб був меседж, і щоб люди могли просто або трішки прокинутися. Або просто насолодитися віжуалом. У кліпі майже 25 сцін. Сцін? У кліпі майже 25 сцен. І вони якби маленькі театралізовані постанови. І кожна з них – це меседж і щось особливе. Окей, будемо дивитись перед відбором. Що найприємніше і що найважче у підготовці до Євробачення?
Найприємніше це, звичайно, люди, які вже тебе підтримують, і вони тобі дають сили просто, я не знаю, ходити на репетиції, просто бажання це робити, тому що ти знаєш, що це хтось на це чекає. І це реально дуже круто. І найважче це, звичайно, відповідальність, тому що тут уже ти збираєшся бути представником своєї країни на Євробаченні. І це велика відповідальність, але ми готові це зробити, тому що у кожного з нас був дуже, дуже такий насичений життєвий шлях, і в кожного є досвід це зробити. І зараз ми один одного доповнюємо. І в нас така трійця, яка всіх порве. Так, ми прийшли не піаритися, ми прийшли їдом показати нашу страну, тому що ми на це здатні. Окей, а найважче? Відповідальність, як вже сказав Юра, тому що це підготовка кожен день зранку до ночі. І ми навіть не знаємо, що нас очікує. Ну, тут ніколи не знаєш, хто може виграти, яка пісня може виграти, тому що кожен рік люди роблять ставки, так, ця пісня по-любому піде, але вона не йде. Ось. І тут це дуже, і нам дуже сподобалося, що багато людей сказало, це не формат, а хтось каже, це формат, і таке вже було. А потім ми ставимо питання, що таке формат взагалі Євробачення, звідки він взявся, і може він залишився вже у 2008-му, і це просто таке словосполучення, яке питають журналісти, коли їм нема чого спитати, типу, що у вас пісня, формат Євробачення чи не формат? Звичайно, і я в музиці немає формату. Музика – це натхнення, це твої переживання, це твій життєвий шлях, це той мішок, який ти носиш кожен день, і потім його перетворюєш в нотки, в мелодію, в слова. І комусь ми спілкуємося через нашу музику, і хтось може говорити. Наприклад, мені інколи дуже важко говорити, щось пояснити про ту пісню, яку я написав. Але я думаю, та людина, яка послухає пісню, і може трішки знає англійську, а може в нас є переклад цієї пісні десь в інтернеті. Ось. І я думаю, ця людина знайде для себе дуже багато речей, з якими вона може просто сконектитися. Окей, про важкі речі згадуємо. Новий альбом у 2019-му, кліпи, відмінений сольник, а потім перезапуск і Recloudless. Антоне, ти казав, що ти вкладав у Cloudless свої гроші, які на фрілансі заробляв, важко заробляв, і потім все кудись пішло не туди. Чому? Що трапилось? Ну, насправді вкладались усі, але у минулому році я взяв на себе відповідальність вкладати більше не тільки грошей, але часу та ресурсів, тому що ми дуже багато років йдемо до своєї цілі, можливо, у різних командах, гуртах, але наразі Cloudless – це такий поїзд, паровоз, пароход, ракета, і який потребує палива. Минулий рік почався запису альбому «Маяк», який ми оприлюднили влітку. І теж ми зняли ще кліп, який називається «Бувай», і який сказав «Бувай» нашому минулому составу. І це все дуже складна, але цікава історія, тому що це приклад великих ризиків, відповідальності і якогось балансу між прагматичними питаннями життя і творчого натхнення. Тому що сьогодні ти можеш думати, так, завтра в мене буде Гремі, але треба записати пісню, треба заробляти. Але коли ти ризикуєш ради того, що любиш, це завжди, я рахую, коли ти робиш це з чистим серцем, і ти дуже це любиш, і ти в це віриш, головне, щоб ти вірив, все спрацьовує. Реально все спрацьовує. Це спрацювало? Тому що в першу чергу ми вірили. На початку 2020 року, я це підкреслю, до гурту приєднались Михайло Шатохін та Юра Каналиш. Юрко, чому ти спочатку відмовлявся від пропозиції навіть зустрітись? У мене просто був на той момент, я брав участь в X-Factor. Ось, і
Я не думав, що я зможу просто поєднати дві речі, і просто було дуже багато підготовки до прямих ефірів, репетиції були, і мені Антон зателефонував і говорить, пішли в гурт, а я себе не бачив до цього в гурті. Я бачив себе сольно, ось, і я такий подумав, та ні, ну сольно, да, так. Але коли він мені зателефонував і сказав за Євробачення, я такий, Євробачення, ну тут правду говорити. Євробачення був такий, взятка така була. Ось, і я приїхав до нього додому, і ми почали робити демки, і все дуже пішло легко, все реально дуже легко пішло. Ми за один день зробили дві демки, потім на інший день зробили ще одну демку, і то було Drown Me Down. І реально все пішло дуже круто, і реально мені дуже подобається бути в гурті. Я реально... Та як тобі гра в команді? Це реально, ти, коли це ти собі все життя уявляв, що ти будеш виступати сам, на сцені сам, все собі. Це неймовірна підтримка. Це просто в тебе плюс є ще два мозга. Командна гра. Командна гра. І, звичайно, коли троє людей і... Три різні думки, і тобі ти думаєш, що це круто, а хтось тобі каже, ні, це не круто. І ти довіряєш цій людині, і ви просто працюєте, і це музика. І я рахую, що троє людей можуть написати набагато крутішу пісню, ніж одна людина. Що з досвіду тебе шоу допомагає зараз? Це витримка. Це не слухати, коли тобі хтось там щось пише, тому що є дуже багато хейту, є дуже багато людей, які просто, я не знаю, їм нема чого робити, вони пишуть, що хочуть, головне, хочуть тебе обідати, тому що я розумію, це становище може, є така злість. Ось, і в нас буває інколи, коли ми злі, ми, не знаємо, зношуємо цю злість на інших людях. Але цього не потрібно робити, треба просто це контролювати. І є така витримка. Просто не дивитись на все те, що говорять люди, і просто продовжувати йти. Ось. І, звичайно, це коли я починав співати там на цих різних шоу, було дуже велике переживання, але зараз це я вмію це контролювати, і я вмію просто направити ці всі переживання в ту енергію, яку я маю показати на сцені. Перший ефір, номер 6, жеребкування. Для вас ця цифра. Як ви думаєте? Це крута цифра. Я боявся цієї цифри все моє життя, але зараз я її люблю. Я вірю в таку штуку, як доля, я не знаю, там знак з небес. А ще до цього двоє людей вигравало під цією цифрою в цьому же ефірі. А Бог любить трійцю, і це дуже круто. Який номер був у Маруф у минулому році? Я думаю, що приклад Маруф не буде добрим для вас. Давайте подивимось ваше жеребкування. Я сподіваюся, що там буде більше вдачі і менше хейту. Минулорічні відбори, ви самі їх згадали. Чия музика та виступи сподобались? Минулий рік. Мені сподобалися минулого року. Вони були минулого року чи позаминулого? Та можна і позаминулого. Brunettes Should Blondes. Вони дуже круті, дуже музичні хлопці. І реально це музиканти. Мені сподобалися... Маруф мені сподобалася. Ну реально, тому що це сучасна українська музика. Мені Сансей. Я його слухаю майже, я не знаю, 9 років. Ще коли я жив у Донецьку, я 2 рази, якщо не на 3, приходив на концерти. І це була несподіванка, тому що це більш, в якому сенсі, андеграундна музика, більш така для не широкого слухача. Бахрома, тому що це теж чесні і круті музиканти. Рома Земляк. Треба підтримати. І дуже крута музика і дуже крутий меседж був. А хто ще був
з минулого ще. Freedom, Freedom Jazz були. А, Freedom Jazz? Yeah. Ну, дівчата вродливі, так. Окей, давайте про цьогорічний нацвідбор. Наприкінці кожного знайомства я називаю склад ваших суперників по півфіналу, а ви характеризуєте декількома словами цих музикантів. Окей? А якщо ми не всіх знаємо? О, так і кажете, я не знаю. Окей. Це теж три слова. Гурт О. Гурт О. Дреди, круті, музичні. В них дуже крутий саунд-продюсер. Все. Джері Хейл. Джері Хейл, українська Кеті Перрі, дуже цікава. І я рахую, що вона, можна сказати, багато людей, які її не розуміють, але вона заходить багатьом людям, і вона новинка така. Це декілька речень. Так. Лапочка, у нас був дует з нею. Так, бачив. Так. Катя Чілі. Космос, Нірвана, Аутентика. Окей, круть. Круть така. Тернопіль, Кобза, чесність і почуття. Гуей. Менше знаємо про цю групу, але фрагмент, що вони оприлюднили, дуже електронно-український. Це там, де та ластівка? Соловей. Соловей. Соловей, да. Гіо. Гіо дуже крутий, реально. Романтичний, музичний тембр. Ед Ширан. Ненаду. Асоль. Теж донецька дівчина. Я пам'ятаю, коли їй було ще 7 років. 5 років. Мені теж було. Мої сусіди дуже її любили. У Закарпатті? Так, да, Соль слухала. І гурт Клаудлес. А хто це? От і я про те. От гурт Клаудлес в «Культура діалогу» презентували свою пісню. Я вам дуже дякую. Бажаю, щоб все вдалося. Дякуємо. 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 Побачимось на «Я культура».